Привіт, друзі! Сьогодні до нас приїхав ремонт автомобіль Bentley Continental 2007 року на ремонтні роботи попереднього бамперу. Пластик на передньому бампері він дуже крихкий, термопластик так називаємо, він тріскається, кришиться, погано паяється. Тут шматка немає на цьому бампері. Ми будемо це все нарощувати. Робота не швидка і не дешева, але ж ми взялися і будемо робити і зробимо це.